Вітаю вас, я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч на віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде український менеджер, громадський діяч, фахівець у сфері управління торговельними портами Андрій Полюховський. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня. Ви як експерт у торговельних портах, адже ви дуже успішно керували не одним із них. Чи погоджуєтеся ви з думкою міністерки економіки Юлії Свириденко, що робота відкритого Україною зернового коридору в Чорному морі компенсувала втрати економіки від блокади кордону з Польщею? Дуже цікаве запитання, але ж пані Свириденко, так? Мені трудно її коментувати, тому що таких даних нікого нема. Це їй, мабуть, щось може майже приснилось чи що. Я не знаю, тому що де Польща, а де морські порти. У нас нема кордону з Польщею. І я маю на увазі морського кордону, у нас нема. І яка переробка вантажів там, на кордоні з Польщею, і була в морських портах, ми ж цих даних не маємо. Це вона якусь таку думку каже. Не своє бачення. Бачення, так. Да. Мені здається, що це якась маніпуляція чи популізація, на мою думку. Тому що взагалі воно не може як компенсувати. Це одна там стаття розходів, тут друга інша. Тому що я деякі його висловлення чув, але ж не згоден я з цією думкою, тому що даних таких, щоб можна було проаналізувати, їх нема взагалі. Хто що сказав, якась там у якого думка. У мене інша думка, на жаль, я не все можу коментувати, тому що нас дивляться як українці, так я не виключаю, що можуть і ворог-агресор дивитися. Порти є морські стратегічні порти, тому що я буду, що можна, я буду казати, що ні, я лучше не буду коментувати. Україна то припиняє, то відновлює так званий зерновий коридор через збільшення активності російської авіації. Але в грудні ми успішно знищили російські сушки. Зараз їх активність значно зменшилась. Це дозволить збільшити наш експорт морем? Як взагалі ви оцінюєте можливість роботи торговельних портів на підконтрольній уряду території до завершення війни? Я вважаю, що зараз сказати, що від нас залежить відкриття морського коридору, це зовсім не о чому. Тому що в нас нема воєнного морського флоту. Нема. Сушки ми там знищили, ну щось попали, а наступного разу. І в нас, на жаль, на сьогодні баланс перевалки вантажів морських порту, він не тільки зменшився, а практично його нема, тільки по домовленості. Тобто я маю на увазі, що це залежить не від того, що ми якусь сушку зіб'ємо, а як геополітичні ігроки будуть вирішувати це питання. Ми ж пам'ятаємо, як то було наступного разу, коли там Туреччина провела перемову з Росією, і вони дали добро. Від нас нічого не залежить. Да, ми, як кажуть, знищуємо деякі там, може, якийсь катер, корабель тим, що у нас є. А так, я вважаю, що ні. Мені здається, відкриття українського морського коридору – це головна перемога цього року, так? Ну, яка ж це перемога? Ну, нам, я ж повторююсь, що геополітичні ігроки десь наверху там собі вирішили, як кажуть, одобрям, да. Працюйте, все. Яка ж це наша перемога? Це не перемога, це домовленості тільки там, десь зверху, як кажуть нас. За 2023 рік українські Дунайські порти України збільшили обробку вантажів у більше ніж два рази до майже 28 мільйонів тонн порівняно з аналогічним періодом минулого року. Це все суттєво, ну, що от морські порти Одеси роблять? Чи Дунайські порти не здатні стати лідером агроекспорту? Ні, ну це вимушено. Зараз така ситуація сложилась, що Дунайські порти працюють. Там взагалі два порти, котрі працюють. І там нема агресора.
Це ж на Дунаї знаходиться. А ми ж обговорюємо морські, я маю на увазі чорноморські порти. Це я маю на увазі. Тому це не досягнено, це вимушена міра зараз в той важкій ситуації, в котрій ми знаходимося. І в мене запитання теж, ви кажете, апелюєте такими цифрами, як 28 мільйонів переробки грузів. А в мене запитання, а звідки вони стільки у нас грузів? У нас взагалі зараз такого експорту нема. Ми були і залишаємося аграрною країною державою, але ж зараз аграрний, як кажуть, сегмент він обнулився. Тобто в нас нема урожаю такого, як був раніше до війни. То, що кажуть, що переробка збільшилась на дунайських портах. Це зрозуміло, тому що чорноморські не працюють. От і все. А миколаївська влада наголошує на тому, що миколаївські порти вже готові на 90% працювати. Чи запрацюють вони у 2024 році? Це залежить, як у нас завершиться, закінчиться війна чи ні. Це тільки від війни, тому що миколаївські порти на 90% вони готові. Та я впевнений, що і на 100%. Дайте вантажі, будемо переробляти. Але ж як нам вийти в море? Там агресор. У нас нема воєнного морського флоту. Якщо б він був, ми б вже знищили того ворога. Я ж неодноразово кажу, дайте нам зброю, і український флаг буде над Кремлем. Дайте нам зброю. Но нам не дають цю зброю, то ту зброю, яка необхідна. Яка необхідна саме зараз. Зараз. А не через рік чи в наступному році. А взагалі в житті буває так, що інші, коли краще сказати ні, чим потім да. От зараз це така ситуація в нашій країні. А США, Велика Британія та Норвегія виявили бажання допомогти відновити українські порти. Як ви гадаєте, це буде можливо тільки після війни? Вони виявили бажання. На яких умовах? Що взагалі так звучить обновлення портів? Як це? Я не розумію. Для мене не зрозуміло. Це буде знову якась концесія і на яких умовах? Тож задарма ж ніхто нічого не робить. Тому мені от те, що вони готові на 90%. Да на 100% ми готові. Дайте нам грузі, ми будемо саме переробляти. Давайте завершимо війну, знищимо агресора і будемо працювати. Я взагалі за державну власність. Я вважаю, що міцність держави, вона рахується за счет власності. А ми всю власне стратегічне підприємство чомусь комусь роздаємо. І там кажете, да, Англія, Норвегія. Ну а що в нас нема, як кажуть, голови чи що? Ми саме все можемо робити, заробляти саме. Я взагалі казав і буду казати, що нам необхідно переходити на в нас немає ресурсів. Там все в нас є. Бажання нема. Нам вже. Я кажу, давно пора переходити на виробництво власної продукції, а не торгувати з речовиною. Це моя особиста думка і моїх однодумців, тому що нам потрібно заробляти. Чомусь ми комусь сировину віддаємо, вони потім нам продають продукцію, ці там шоколадки, вибачте, банально, так? Да? То чому ми це не можемо робити? А ми зерно, ми руду і так далі. А хтось знає, що Україна це 96 позицій, так, по природним ресурсам. Ми саме все можемо робити. От Туреччина майже перше місце в світі займає по виробництву муки, так? Борошна. 10 мільйонів тонн зерна вони купували до війни в Україні. Що нам заважає зробити та поставити ці мельниці, так? Так, і самі виробляти це борошно. Різниця та прибуток майже 6 мільярдів доларів щорічно.
Це тільки у цьому напрямку. Тих напрямків дуже багато. Я вам кажу, як фахівець, я очолював 4 морських торговельних порти. Різні у напрямку. Тому нам зараз нам повинні допомогти чим? От я вважаю, як підприємець, так? Що нам потрібно обладнання, щоб наладити. Тому що у нас нема. На жаль, в нас дуже такі стратегічні напрямки, вони знищені, кимось знищені. Я впевнений, що наступить час, і я дуже чекаю того часу, коли хтось буде відповідати за все, що у нас твориться. Коли це завершиться? Нам потрібні гроші, ми потрібні саме заробляти. Чому кому-то там, повторюю, там, Англія, Норвегія, та йдіть собі лісом, ми саме тут впораємося. Я впевнений в цьому. Ось ви як спеціаліст, на вашу думку, як треба розвивати в період війни українські торговельні порти? Зараз, що б ви зробили? Зараз, на жаль, важко так сказати, але ж в мене є декілька, як би я зробив які заходи, щоб порти запрацювали. Але ж зараз не хочу я коментувати, тому що, повторюсь, нас бачить агресор. Так. Впевнений, що не виключаю, що побачу. Тому поки що я утримуюсь від коментарів в цьому напрямку. Но порти можуть зараз працювати у других напрямках. Ну чому не враховується та потужність, яка зараз необхідна для нас? Їм необхідна, дуже важливо. Поки що, тобто, майже не знаю, чи не хочуть робити. Мені важко зараз сказати. Але я впевнений, що кожне підприємство такого знаку, так, воно може не так, як до війни працювати, але ж може. Може. Невеликий, але ж буде прибуток для того, щоб люди отримали заробітну платню і так якийсь доход буде і в державу. Ну, зараз взагалі ніхто нічого не робить. Як кажуть, там коняка не валялось. Далі хочеться вас запитати про болючу тему. Влада запропонувала новий план мобілізації українців на 2024 рік. І Зеленський, Залужний називають цифру в 500 тисяч. З'явились пункти нового закону, який на розгляді у Верховній Раді. Але в українців з'явилось ще більше питань. Цей закон дасть відповідь на що далі, чи як? Тут взагалі можна коментувати, десь посміхатися, але ж зараз не до сміху. Зараз війна. Півмільйона треба українців, щоб захищати державу. Я впевнений, що кожен українець, коли потрібно, візьметься за зброю, як кажуть, від малого до старого. Але ж півмільйона потрібно. Добре. А за які кошти? Одяг, зброя і так далі. Ще зараз стоїть питання до мобілізації. Той закон, який задекларували, я вивчив. І я вважаю, що зараз такі заходи робити не потрібно, тому що це може десь не тільки збентежити, а бурити суспільство. Звісно, вони дуже можуть піднятися. Якась диктатура в нас, кожен українець, тому що він генетичний українець, він вже здатний обороняти і боронити державу. Він це і робить. Українці, ми бачимо, що як весь світ пишається подвигами захисників там, Маріуполя, Азова, Миколаївщини, Харківщини, Одеси, це південь, схід нашої України. А в нас такі, як там в Львові, там Фаріон каже, там балакати тільки на українську мову. У мене питання, коли ми приходимо до військкомата, нас взагалі хтось питає про сертифікат вміння української мови? Ні. Куля не питає. Але ж російськомовні українці, котрих це дуже ображає. Вони першим зустрічали ворога, першим стримали і захищали. Захищали, захищають, да. Ця війна веде
всесвітню історію як сама страшна, я так вважаю. Тому що ці, повторюсь, що цей закон зараз не тільки буде суспільство, а я десь тут в душі відчуваю, що може щось таке в суспільстві твориться, тому що українці, да, ми будемо захищати свою країну, і це не тільки слова, це ми бачимо, що твориться. Ну, але ж не, як кажуть, не з-під дубця туди заганяти. І ряд заходів, цей закон передбачає ряд заходів, котрі зараз, не, як вони собі уявляють, там, обмеження в правах, обмеження там в рухомості, нерухомості і так далі. Тобто без судових рішень і там і так далі. Рейтинги показують, що зараз рівень довіри до теперішніх партій дуже низький. Люди не довіряють. Рівень довіри. Ну, давайте порахуємо разом, що в парламенті хто ще залишився на місцях? Голос. Фракція «Голос». Немає «Голосу», ноль «Голос», да? «Батьківщина», Юлія Володимирівна, 1,5% довіри. ОПЗЖ – 2%. Але ж я взагалі не розумію, що ОПЗЖ робить в парламенті. Це ніхто не розуміє, але вона, вони там є. Вона все, табу законом. Так. Що, ми ще і платимо їм заробітну. Так. Що в нас там далі йде? «Слуга народу». Останній рейтинг, котрий буквально десь тиждень тому назад, був майже 3%. Хто ще? «Європейська солідарність» Петру Порошенка. Ну, десь також 3-4%. Пан Разумков, котрий там десь там стрибає постійно, 1,2%. Арестович. 1%. Як кажуть, великі притула з 12% до 5%. Антирейтинг до всього українського політикуму на сьогоднішній час 80%. Тобто притула на першому місці? Зараз, ну, зараз стоїть питання взагалі, зайде, буде ли його фракція, його політична сила представлена в парламенті. Тобто довіри нема, того довіри нема. І ми це бачимо. Очевидно, бачимо, що твориться. Тому що оцінювати по політичним якісь там рейтингам української нації, це взагалі якась таку, що не хочу переходити на якісь там епізити, так? Але ж українська нація вже показала всьому світу, що ми єдина українська могутня нація. А все це рейтинги. Я впевнений в те, що коли, а це найближчим часом, я так розумію, що буде якийсь політичний рух, то тоді ми побачимо, хто буде на якому місці. Ну, ось цікаво, вибори у 2024 році відбудуться? Так, відбудуться. Вони... Це вже офіційно? Офіційно ще нічого не було, але ж 100%, тому що... Чому я такий впевнений? Тому що такі як старі політики ліси, да? Так, там, Тимошенко Юлія Володимирівна, вона, якщо зараз висловила думку про закон мобілізації, про закон канабіс, це вже від неї звучить як популізація, це вже політичний рух є. Разумков, там пан Разумков щось питається робити в цьому напрямку, і всім кажуть, що штаби з 1 січня він відкриває. Петро Порошенко точно теж так за як на одному місці заєрзав. Тому що політичний рух буде в 24-му році, я впевнений, на яких умовах воно буде, поки що ми не знаємо. Але ж ми знаємо, що наші європейські партнери, такі Сполучені Штати, наполягають на тому, щоб в Україні провести вибори і була, як кажуть, перезагрузка влади
український політикум потребує зараз реанімувати. Ліж тільки тому, що так же ж партія ОПЗЖ у нас є, так. Вона присутня, тому що. Ну, і, тому я і впевнений, що в 2024 році будуть. Ну, у 2022 році ми всі бачили телемарафони про швидку відбудову України після війни. Потім їх прибрали з ефіру. Але чи є в нас в уряді бачення соціально-економічної стратегії розвитку України в післявоєнний період? Я впевнений те, що все можливо виправити, встати, як кажуть, з колін, але ж цим потрібно займатися. До цього повинно бути бажання. Я дозволю собі маленький приклад. Є така держава, там Оман. Чули, так? Так, Оман. Так, чули. Того Омана навіть без окулярів на карті світу не знайдеш. Але ж 40 років тому прийшов до влади молодий султан. Подивився, що твориться в державі, цей бардак, на цю корупцію. Що він зробив? Нікого не лякав, не там казав, що ми тут будемо боротися. Взяв і голову відрубав. І сказав, що так буде з кожним. Зараз Оман, я впевнений, що там рай для людей. Я постійно вивчаю статистику, і я ніколи не знав, що в Омані найкраща медицина. А подивитись соціальний пакет. Угу. І все, що то, так, як там, пакет, так. Да, Що він як там включає? все рухається тільки вгору, але ж де там той Оман і Україна? Так. Україна, во, Оман там. В нас більше, ніж 96 майже позицій по природним ресурсам, що ми майже в тройці Європи, а де по яким напрямкам і в світньому рейтингу. Мені здається, якщо б у нас усе працювало, ми б зі своїм ресурсом могли б жити довго-довго і не використовувати чужі ресурси, так? Як казав колись великий гетьман Семенович, котрий війшов в історію тим, що він об'єднав українців. І, я кажу, лівобережну Україну, малобережну Україну об'єднав. Хоча Росія була проти, зате його і стратили потім. Він казав, що нема ні лівих, ні правих українців, є єдиний український народ, нація. Вже. Тому що було б бажання, і все зробимо. На все для цього є. Мені здається, що всі люди в Україні, майже чиновники, повинні зрозуміти, що якщо ми так будемо рухатися, не буде держави. Нам потрібно ставати з економічних колін. Ми на колін. Ми взагалі дотована держава. От я ставлю запитання, кому завгодно, депутатам, котрих я знаю. Говорю, кажіть, що ми робимо? Нас. А Азов, Азовський басейн, так, в окупації. Чорноморським не можемо, тому що агресор. На кордоні Словаччина, Угорщина, Польща, конфлікт. Так. На румунській границі теж. Промисловість нема. Малий середній бізнес, кажуть, що він просить. Він впав так, що він потребує негайного втручання, бо все, нема. Ми залежимо від партнерів. Дали гроші, ми втратили. Але ж не, нам дали, а потім повертати. Чим? Я цього не знаю, ви не знаєте, суспільство не знає. Що далі буде? Нам всі питання ми потрібні, як у 5 статті Конституції прописано, народовладі. Референдум, всі судьбоносні питання, це суспільство потрібно повинно вирішувати, а не десь чиновники при закритих там дверях, як вони кажуть. Верховну Раду на прямому ефірі зараз не побачиш. Я ж не чую, ніхто не чує, що обговорюється. Ви закрили собі там щось, обговорили. Я розумію, що зараз війна, агресор не повинен щось чути. Ну, а суспільство?
Тобто, якщо такі судьбоносні якісь питання, то суспільство повинно знати. Так. Ви, якщо ви нас поставите перед фактом суспільство, що от ми це домовилися, це ж було, то вибачте, ми їх потім поставимо в другу позу. І українську націю так не зламати. Ми дуже потужна, сильна нація. І зараз дуже, дуже часто кажуть про Джохара Дудаєва. Джохара Дудаєва, Так, ну, і що котрий кажуть, так. висловив думку про українців. Я про нього казав, що 4 роки назад. Я пишався словами цього чоловіка, котрий перший в світі мусульманин признав рівного, по, як кажуть, по силі духу українця, християнина. Я дуже часто, майже в мене на сайті його публікації були, я пишався цими словами, що я казав, що це перший крок до об'єднання християнства і мусульманства. Це зробив Джохар Дудаєв. Це моя особлива думка. Тому зараз я, вибачте, ще і думаю, що казати, щоб майже, щоб агресор не скористався моїми якимись там словами, думками. Але я впевнений на 100%, що ми все зробимо, у нас все вийде, і ми станемо з колін. Чи є в нас шанс перебудувати економіку? Є. Я вам вже привів пример Омана. Так. Теж треба прийти, і якщо отрубати бошку. Нас не так рахують, пані Тетяна. Нас по-іншому треба рахувати. Нас щось вкрав мільйон чиновників, так? Ну, думають, іграшки, економічний так. Злочин, там якісь там декілька років умовно. Так. Якщо, а я вважаю, не так. Вкрав мільйон, треба звук. І порахувати, скільки можливо прооперувати простих громадян України у Європі. Майже сам найменше 20 чоловік. Значить, ти не вкрав ці гроші, ти вбив цих людей, котрим ти не дав майже шанс на життя. І якщо ти хочеш бути міністром, йди, ми тебе делегуємо. Але ж відповідати будеш не тільки ти, а вся твоя родина і діти. Тобто майже чиновник задумується, треба там красти гроші у народу чи ні. Зараз треба об'єднатися. І ми повинні знати, що Україна – це як малесенький ручійок, як був такий чудовий Маулі, коли звірі об'єднались. І всі звірі об'єднались, тому що вони зрозуміли, що це один ручійок, останній. Ми майже вийшли звірі. І зараз український народ об'єднається. І я впевнений, що деяким чиновникам буде важко. Дуже важко. Я рахую на це. І я живу майбутнім України. Я взагалі ніколи не був за кордоном. Я не знаю, як у Польщі. До речі, я ніколи ніде не був. Мене питають, мені не вірять. Я кажу, я теж не вірю, це як ж, це так? Це ж можливо перевірити. Я ні разу ніколи ніде не був. І я не хочу. Я відпочивав в Криму, на Сході, на Заході. Я дуже люблю свою Україну. І мені нікуди їхати, я не хочу. Тому ми будемо йти в політичний рух. Тому що, на жаль, політика – це інструмент, котрий треба брати у народні руки. А зараз він десь, цей інструмент, непонятно. Тому у нас дуже… Так, я вважаю, що війна – це погано. Так я ж кажу партнерам, дайте зброю. І український прапор буде на Кремлі. Я казав це і грузинському телебаченню, і іншим там, коли я був на ефірі. Дайте зброю, ми розберемось. Ну, а взагалі… Ядерного потенціалу в нас немає. Ну як ми можемо знищити ворога? Немає цього потенціалу. Я за повернення ядерного потенціалу в нашу країну. Не хочете нас брати в НАТО? Не треба. Так, це було б добре. Ми зброю, у нас все для цього є.
нас свій уран, у нас все є. Ми дуже-дуже багата держава. Буде, ви бачите, і дуже скоро буде. Країна ще покаже це. Це я впевнений на 100%. Як казав великий Гетьман Семенович, українці будуть сміятися. Коли українці будуть сміятися, зупиниться світ, тому що світ буде вихорка. Це понад 350 років тому казав цей чоловік, страчений Росії, тому що він об'єднав українців, а Росія була проти. Це наша історія. Ми генетична нація. І я взагалі не розумію Москву, вони нам якісь пред'яви кидають, так? Але ж Києву 1540 років, Москві 900. З глузду з'їхав. Які питання до нас? Ви понад 20 поколінь. Інше бачення. Вони по-іншому історію розказують. Да. І останнє запитання. Україну ми збережемо? Чи вистачить в нас сили для швидкого розвитку нашої країни? 100%. Я впевнений в цьому. Тому що зараз не та Україна, що була до війни. Зараз український народ об'єднався, і український народ показав силу всьому світу. Ну, також я би на місці чиновників дуже би подумав, що робити далі. Тому що зараз хлопці вже не ті хлопці. Те, що будуть мовчати, чи що люди деякі обурені, тому що вони зараз, от я дуже хочу своїй державі миру. Наступив мир, що ми будемо чекати? Півмільйона українців повертається. Це не тільки захисники, це рятівники держави. І куди вони повертаються? На кожному кутку зараз балакають про цю корупцію і так далі. В нас дуже складна, дуже важлива ситуація, складна настільки, що ніхто дитями не бачить, що може що чекати. Я цього боюсь. Я не лякає цей зовнішній агресор. Мене лякає ті проблеми, які в нас внутрі держави. От це дуже важливо. Тут треба думати і щось рухати, робити, чи буде жах. Ну, впевнено, ми цього не допустимо. Ми дуже швидко піднімемося з колін, я впевнений, 100%. Треба бажання. І так. Зараз до влади повинні прийти фахівці. Фахівці. Не тільки люди з амбіціями, а ще й знання. Тобто фахівці, промисловці, ті, котрі можуть згортати руки, взяти щось зробити, да. Тому що в нас, на жаль, щось деякі важливі напрямки очолюють, як кажуть, такий принцип, да, тупий, але свій. Якось так. Дякую вам за чудову розмову. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Нашим сьогоднішнім гостем був український менеджер, громадський діяч, фахівець у сфері управління торговельними портами Андрій Полюховський. Він прогнозує, що після війни відбудуться серйозні зміни в суспільстві, аж до зміни країни, філософії політики і управління. Однак він упевнений в тому, що Україна не тільки збережеться, а й зможе знайти в собі сили для швидкого розвитку. Зміниться тільки якість еліт і якість політиків. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram чи Telegram. Це була програма «Віч навіч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.